кого спасают, от кого спасают нас, жили, никого не трогали. Первый раз осколок попал, окна все повыбивало, а без отопления мы числа с 25-го, в общем-то, остались. Ну, без стекол с 5 марта. Когда вот это все летает, когда ночью не спишь, а дребезжат и окна, и двери. Мы просидели в коридоре с ребенком темным и решили, что нам нужно куда-то двигаться. Сел, просто едешь и все. Не знаешь, куда. Подальше просто от пуля, снарядов. Очень страшно, когда дети говорят, по-моему, ракета летит. Там, где мы проживали, и сестра с семьей, и я с семьей 17-го прорыва. Нам сказали, что его уже нет. Агрессор под именем Путин, я даже не знаю, как его назвать, но решил испытать наши судьбы. Но он нас никогда не сломает. Моє побажання Росії – розплющити свої залиті пропагандою очі. Щоб вони побачили той жах, який робили в Україні, і відчули на собі. Я бажаю Росії, щоб наводила лад на своїй землі, а нашу визволяти не треба, бо ми і так вірні. Я бажаю насамперед розуму. Хотілося б, щоб вони стали більше європейцями, може бути, тоді вони б вели себе по-другому. Я бажаю Росії, як і переважна чисельність нашого українського народу, військовий російський корабель пішов нахуй. Ми всі об'єдналися, і такий дух. И мы это все відчули. Хочу сказать спасибо в первую очередь нашим защитникам. Это невероятная сила. Военным надо помогать, потому что они защищают нашу страну. Хочу наразі подякуватись усій нації України, яка неймовірно змінила профіль своєї професії, які стали волонтерами, які стали допомагати ЗСУ. Дуже дякую тим жіночкам, котрі плетуть ці маскувальні сітки. Тим звичайним, що робили ці їжаки. Тил буде надійний, і перемога буде за нами. І дуже хочеться прийти, починати все відновлювати, потихоньку розгрібати от ці всі завали. Я піду з братом на хокей, тому що він у мене хокеїст. Почнемо все з білого аркушу, і світле майбутнє очікує кожного з нас. Бережімо себе, віримо в Збройні Сили України та в перемогу. Слава Україні! Героям слава!